Звістка про номінацію папою римським Франциском мене на єпископа помічника Львівської архієпархії застала мене в санктуарі Матері Божої Фатімської в Кирсовичах. Ну, місце таке дуже символічне, тому що ну, це було 13 травня, якраз в соту річницю об'явлень фатімських в Фатімі. Ну і недалеко від мого родинного дому. Тобто тут дуже багато наклалось таких різних символів, які ну, безпосередньо якось дають мені такий дуже ясний знак такого провидіння Божого і зв'язаний з тим новим служінням моїм. Ну, напевно, в першу чергу мені треба буде багатьох речей навчитися. І це я вже відчуваю від кількох днів, що ну, моя свідомість ще потребує багато такого якби розпізнання, відкриття. І зараз навіть тими днями, розмовляючи з архієпископом, бачу, що потреби є дуже великі. Навіть сьогодні ми, ділячи обов'язки на найближчий час, то навіть так жартома сказали, що знову замало єпископів, бо є дуже багато різних акцій, які відбуваються одночасно в різних місцях архідіецезії, і там, і тут потрібний єпископ. Але я думаю, що власне в цьому і бачу якби своє завдання, свою місію, щоб бути тим знаряддям, допомогою для архієпископа, але теж і бути цим пастором для цього люду Божого, щоб бути власне там, де найбільше потрібне. Моєму серці є зараз найбільше власне такі ці найменші парафії, про них думаю. Але теж і цей досвід, який маю, хочу теж перенести власне на ці всі місця, які буду їздити, відвідувати, щоб ну, показати, що всі різні харизми, які є в церкві, вони є сьогодні таким даром церкви, і думаю, що варто їх просто якби закорінювати в наших парафіях, щоб ці спільноти. Бо я бачу дійсно як парафії наші, як така спільнота спільнот. Якщо будуть маленькі спільноти, то я знаю, що парафія буде жити, де буде. Як нам є ваша парафія Святого Антонія? Так, напевно, то, що це не є моя заслуга, це є заслуга багатьох братів, які були до мене, які зараз працюють, але так воно є, що наша парафія, хоча має дуже багато таких шанувальників, які приходять, можна сказати, так спонтанно, але теж є дуже багато, більше 700 чоловік в різних спільнотах парафіальних, перерізних ці спільноти є. І це видно, що ці люди, які є в тих спільнотах, вони живуть дійсно і розвиваються, і видно дійсно такий дуже великий прогрес в їхньому житті. І думаю, що ну, це для цієї землі є дійсно дуже великим прикладом і, мабуть, напрямком дальшого життя.